Український музично-драматичний театр імені Василька навіть у воєнні часи продовжує працювати над новими матеріалами. Колектив культурної установи готує нову виставу за п'єсою Наталки Ворожбіт «Саша винесе сміття», що розкаже про війну та ставлення до неї. Глядач вже встиг до великої зали театру після реставрації. Проте на цей раз театральний експеримент показуватимуть в інших умовах. Новий формат «Театр в укритті» передбачатиме мобільну виїзну виставу, яку в першу чергу презентують волонтерам, представникам тероборони та бійцям Збройних сил України. Це насправді було прохання наших акторів. Це звернулися наші провідні актори. Вони просто сказали: Юля, а чи можна? Я кажу: а чому ні? Так, можна обов'язково. Ну, що ми краще за все можемо робити? Ми краще за все вміємо ставити вистави. І актор, ну, це людина, яка його зброя, це його акторська майстерність. І ми, я запропонувала Максиму Голенку, він залишився в місті, він в Одесі. Кожен з нас переживає цю війну особисто. І ми обрали саме цей матеріал, він розклався спокійно, навіть на два склади. Задіяні в цій виставі наші заслужені артисти України. Наші актори збираються в театр, в нас є бомбосховище, яке ми розібрали, до речі, це з часів ще Другої світової війни. І я більш-менш спокійно, тому що кажу, ну, врешті-решт, дуже страшний досвід Маріупольського театру довів те, що ці бомбосховища, які знаходяться в театрі, вони можуть врятувати людям життя. Ну, зараз просто так нікого в театр не пускаємо, але якщо, не дай Боже, почнеться якісь справді політять на місто бомби, ну, наші всі знають, що до бомбосховища в театрі можна заходити. Актори вже розпочали роботу над виставою та планують показати її наприкінці наступного місяця. Співробітники театру, які залишилися в Одесі та не вступили до лав ЗСУ, вирішили продовжити займатися акторською та режисерською діяльністю. А деякі митці, що на певний час виїхали за кордон, найближчим часом повернуться до рідного театру та почнуть працювати. За словами керівництва культурного закладу, заплановані на березень прем'єри, український театр обов'язково представить після перемоги у вільній та мирній Україні.